Ми приїхали в Черешнево, столицю Мелітополя, для того, щоб дізнатися, що нового, які нові тренди у світі черешні, а також визначити, які нові цікаві сорти, і щоб пізніше запропонувати вам їх в нашому каталозі. Щоб саме ви, саме читачі Соцсаду отримали все найкраще в світі черешні. Любі українці, вітаємо вас з Днем Черешні, бажаємо вам всього найкращого. Зараз ми на стенді Мелітопольської обласної станції садівництва, на якій вибрали найкращі сорти української черешні. Їхні спеціалісти розкажуть нам, які найбільш варті уваги, які варто включити в наш канал. І ми саме їх представимо вам. Мелітополь – це наша черешнева столиця, де найбільша концентрація черешні на квадратний метр. Тільки в нашій місцевості є мед із білої акації та з черешні. І такого меду ви ніде не знайдете. Таке враження, що він ще значно солодший за будь-який інший мед. Не такий квітковий аромат, такий смак, але що надзвичайно. Райська насолода. У нас Черешнёво уже 10 лет сегодня юбилей у нас. Это мега праздник. Такой праздник, мне кажется, единственный на планете город Мелитополь. Люблю наш Мелитополь.